Поліцейські із Чехії прийматимуть досвід українських колег. Про таке у Львові домовилися міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та перший віце-прем'єр Чеської Республіки Віт Ракушан. На зустрічі урядовці підписали також спільну декларацію про наміри. Хочуть співпрацювати у питаннях обміну інформацією про російських злочинців. Усі деталі від моїх львівських колег. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко зі своїм колегою з Чеської Республіки зустрілися у Львові біля нового центру служби 112. Він працює в місті вже 3 місяці поспіль. Саме телефонуючи на номер 112, жителі області можуть викликати будь-яку екстрену службу. Це центр на Західній Україні. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Чехія щодня приймала близько 20 тисяч біженців. Чехи підтримували українців гуманітарною допомогою та грішми, надавали житло. У Чехії зараз живе більш як 500 000 українців, і це понад 5% усього населення Чехії. Приблизно 120 тисяч українців працюють, і лише 5% дітей не ходять до школи. Важливий, пане міністр, ваш візит до України, тому що Чехія з першого дня достатньо на словах на ділі підтримувала Україну. І зараз, коли всі стомилися від війни, Чехія навпаки починає нарощувати свої спроможності в допомозі нашій державі. Чехія і надалі готова підтримувати Україну у боротьбі за незалежність. Зараз, коли чимало біженців живе на території республіки, вже близько 2 років партнери роздумують над чітким юридичним механізмом перебування українців у їхній країні. Після 2 років війни ми повинні надати людям з України, які зараз мешкають у Чехії, якесь бачення того, яким чином їм влаштовувати своє життя. Йдеться про доступ до освіти і про доступ до системи охорони здоров'я, системи соціальних послуг і трудового ринку. Також міністри підписали декларацію про наміри, планують створити велику угоду про співпрацю. Зокрема, йдеться про розслідування воєнних злочинів та обмін інформацією про злочинців із Росії. У базі Міністерства внутрішніх справ України 100 000 таких прізвищ. Правоохоронці не відкидають, що зараз винуватці можуть перебувати на території ЄС. Також чеські поліціянти готові переймати досвід в українських колег. Ми будемо разом, наприклад, на рівні криміналістів працювати, і також під час обміну досвіду будемо також і працювати разом. Але це вимагає нам координації в законодавстві саме України, яке ми зараз трансформуємо до законодавства Європейського Союзу. Урядовці 2 країн обговорили питання, як бути чехам із чоловіками призовного віку. Останніми місяцями їх у республіці побільшало. Чи легально вони перетнули кордон, незрозуміло. За законодавством Європейського Союзу ми надаємо тимчасовий захист усім, хто приїжджає з України. Але під час сьогоднішньої дискусії ми говорили про те, що Чехія розробляє нове законодавство. Хочемо досягнути синергії з Україною, адже добре розуміємо, що чоловіки потрібні зараз першочергово в Україні. Чи повертатимуть додому чоловіків призовного віку, які вирішили знайти притулок у Чехії, питання наразі без відповіді. Зі Львова Христина Шенко, Юрій Голубінко, подробиці. Телеканал «Інтермарафон», єдині новини.